Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії. Вітаю усіх, Ілля Кабачинський, це спеціальний ефір на Радіо НВ. І у нас сьогодні також цікава незвична тема. Я хотів би поговорити про безпеку користувачів, людей в інтернеті. І для цього, мені здається, покликали найкращих людей, які в цьому розбираються і розуміються. Зі мною на зв'язку Олексій Шабан, заступник голови Національного банку України. Пане Олексію, добрий день. Вітаю. Та Лариса Макарова, старша директорка, голова з управління ризиками Віза в Україні, Грузії, країн СНД та Південно-Східної Європи. Пані Лариса, добрий день. Вітаю. Да, і, власне, хотів би почати з того, що не так давно компанія Visa представила величезне дослідження Visa Stay Secure. Його можна почитати в інтернеті, побачити, тому що чимало видань про це писало і розповідало. Також у НБУ є свій великий проєкт «Шахрай Гудбай», який також бореться з цією проблемою шахрайства в інтернеті і не тільки серед платежів. І тому от до кожного з вас таке питання, зважаючи на ваш багаж знань та якусь експертизу, хотілося б почути якийсь найважливіший факт, який вас, на вашу думку, характеризує поведінку українського споживача. Пані Лариса, давайте почнемо з вас, оскільки саме Visa була організатором дослідження. Дякую за запитання. Я хочу зазначити, що в Україні досить високий рівень токенізації, цифровізації платежів. Взагалі ми відриваємося від інших країн значно за цим показником. І у відповідності до дослідження, яке ми провели, 97% респондентів-українців здійснюють покупки онлайн, використовуючи різні цифрові способи оплати. Це дійсно той фактор, та цифра, яка вражає, і цей показник менше по інших країнах нашого і субрегіону, і регіону. І це свідчить про те, що наші українці йдуть в ногу із часом і платять такими сучасними методами в онлайн на сьогоднішній день. Я, знаєте, десь навіть читав, що в Україні люди в 6 разів частіше використовують там нові технології оплати, типу там Apple Pay чи Google Pay, ніж в тих навіть Штатах, які здавалися номер один, знаєте, на такому рівні передових технологій і так далі. А виявляється, ми, українці, теж вміємо тут показати, як потрібно. Тому, да, це... Однозначно. Да, це цікава історія. Пане Олексію, а що вас, на вашу думку, найбільше характеризує українських споживачів? На мій погляд, важко назвати якийсь певний факт. Хоча, якщо ми вже говоримо про шахрайство, то я б зазначив такі дві риси. По-перше, український українець, він дуже такий в стані занепокоєння або у відчутті терміновості здатний зробити щось, що призведе до втрат. Це по-перше, і по-друге, дуже реагують на обіцянку якоїсь безкоштовного подарунку або допомоги від держави, і от в цьому плані попадаються на гачок шахраїв, і, можливо, це те, на що Національний банк звертає увагу, коли там допомагає банкам якось побудувати системи захисту або там плануємо свої заходи у рамках «Шахрай Гудбай». Це, ну, ви маєте на увазі така собі довірливість та емоційність, напевно, да? описали б ми це так. От довірливість і відчуття, скажімо так, брак якогось критичного підходу до тих повідомлень або тиску, навіть тиску з боку шахраїв, коли вони починають працювати з українцями. Угу. А от тоді, напевно, знов повернемося до дослідження компанії Visa. Пані Ларисо, от цікаво дізнатися було б від вас, саме зважаючи на те, ту роботу, яку ви провели по вивченню ринку, по вивченню українців, наскільки вони взагалі обізнані з тим, як їх можуть обманути, виманити і отримати їх гроші? Ви знаєте, тут так і досі цікаві факти є. І я б сказала, що є у нас такі дві групи, які
показують трохи різну поведінку. Да? Так ми дізналися, що 85% українців, які брали участь в дослідженні, відносять повідомлення з проханням перевстановити пароль в трійку найбільш підозрілих. І це завдяки обізнаності щодо потенційного витоку даних. І я хочу зазначити, що на рівні нашого регіону сім'я, це Центральна Європа, Близький Схід та Африка, це сама велика цифра. Тобто це великий такий, знаєте, жирний плюс нашим споживачам. Але з іншого боку, від 35 до 50%, як зазначає цифри також з НБУ, споживачів відкликаються на оці повідомлення про подарунок, про терміновість, прохання виконати якісь дії, перейти за посиланням тощо. І ця цифра вражає, бо це приблизно половина наших споживачів, і це аудиторія, з якою потрібно і надалі працювати, а тобто працювати з обізнаністю споживачів. Куди можна натискати, куди не можна, чи потрібно реагувати на термінові запитання, подарунки, прохання клікнути на якісь посилання, чи не потрібно. І це та робота, яку ми як компанія ставимо як стратегічну задачу для нас, а саме підвищення обізнаності споживачів. І працюємо над цим і в рамках нашої кампанії, яку ми зараз проводимо, комунікаційної Stay Secure, і також у партнерстві з Національним банком України підтримуємо кампанію «Шахрай Гудбай». І чат-бот Юрій, який був розроблений, там, де різні сценарії шахрайства – проігрувалися, завдяки яким споживачі могли дізнатися, як правильно себе вести в тих чи інших сценаріях. Дякую дуже, пані Лариса. Пане Олексій, до вас таке питання. От ми вже згадали кілька разів ось ці відгуки українців на «Вам прийшов подарунок», там чи ще щось, перейдіть, зробіть. Мені от цікаво, можливо, ви якось досліджували, намагались розібратись, шукали відповідь на питання, чому українці, та я певний, не тільки українці, на таке йдуть, переходять за цими посиланнями, де їм обіцяють подарунки, там ще щось. Напевно ж, вони, розуміючи при цьому, що подарували їм хтось щось просто так, і з дитинства, здається, я чув прислів'я там, чи приказку, чи вислів, що безкоштовний сир лише в мишоловці. Але виявляється, що всі і дорослі також готові на цей безкоштовний сир йти. Чому так, на вашу думку, чому так стається? Давайте почнемо з того, що от про дорослих, да? От самі найдоросліші люди, навіть пенсіонери, вони менш схильні до клюнути на цей гачок. От за дослідженнями там серед пенсіонерів лише 18% на це зареагують. І як не дивно, найбільша кількість людей, які відгукнуться на це, натиснуть на посилання, там хоче отримати. Це буде молодь віком 18-24 роки. 48%. О, добре, все, я вже вийшов звідси, все, на мене не веде. Ну, тобто вам вже простіше. Ну, а далі, знову ж таки, можливо, молодь, вона поспішає жити, в них нема часу на те, щоб щось перевірити, порадити з ким-то, вдихнути, видихнути, і подумати, а чому саме я? Чому? І чи буває це так? Ну, то це от просто от, ставлення до життя, брак розуміння, що містить небезпеку, і тому поїхали. А там вже різні можуть бути сценарії, що далі буде відбуватися. І, до речі, це не тільки там безкоштовний подарунок, там і там. Купіть щось за 100 гривень, або перерахуйте 100 гривень і отримайте там 1000 гривень, наприклад. Або 100 гривень і якийсь там приз у вигляді там якоїсь там косметики, або там гаджету, там я не знаю, що шахраї вигадають.
можливі різні сценарії. І, в принципі, для людей із середнього віку в минулому році дуже поширеним шахрайством було клонування програм, є підтримки, є допомоги. Шахраї маскували свої повідомлення і сайти, на яких це розповсюджувалося, або повідомлення в месенджерах маскували під бренди найбільших банків. Отримай через великий зелений банк допомогу від держави, від ООН, 6 тисяч гривень. Перейди за посиланням, зареєструйся, залиш свої там персональні дані і кінець кінцем там дані свого рахунку. Або перейди за посиланням і залогінься в свій інтернет-банк. Таким чином ти шахраям передаються дані від керування своїм обліковим записом в інтернет-банку. Все, гроші втрачені. Так, дійсно, велика це була проблема. Я бачив мільйон таких, напевно, відео в Тіктоці, що о, нова програма від ООН, перейди, отримай якісь кошти, там, особливо, якщо ти, не знаю, чи переселенець, чи постраждав від війни, такі історії були. А от, пані Ларисо, також от цікаво дізнатися, ви проводите ці дослідження, багато комунікуєте, у компанії як Visa також багато різних промоцій на тему безпеки в інтернеті, і тим не менше, ну, люди все одно йдуть і вводять свій CVV-код, там, чи ще якось переходять не за тими посиланнями, не думають, куди відправляють яку інформацію. Чому так стається, на вашу думку? Ви знаєте, я думаю, що от тут дві складові, да, цього питання. Перша складова – це технології, які призвані захищати споживачів і забезпечувати безпеку платежів. Там на сьогоднішній день це токенізація. Visa розробила click-to-pay, токенізація в інтернеті, коли це функціонал кнопки, іде транзакція за токеном, тобто замінюється номер картки унікальним ідентифікатором, додаючи унікальний код криптограми до кожної транзакції. А також йдеться про перевірку пристрою самого, з якого проводиться платіж, та біометрика картодержателя, споживача. Та, тобто, ну, вже майже до зубів захистили транзакцію за допомогою високих технологій. Та. Але є інша складова, і ця складова називається людський фактор, споживач. І на сьогоднішній день це, на жаль, найслабкіша ланка в усій цепочці оплати. І якщо споживачі не є фінансово обізнаними, що можна, що не можна, бо багато роботи робиться в цьому напрямку і нашими локальними державними структурами, в частності Нацбанком, і комерційними структурами, ми дуже багато поширюємо інформацію. Але якщо споживач користується технологіями, не знаючи, як правильно це робити, і не підвищує рівень своєї фінансової грамотності, він і залишається цією слабкою ланкою, і саме він може бути і ціллю для шахрайства. Для шахраїв, які до нього подзвонять, запросять, надішлють лінк, смс-ку, він клікне і прийде. Тому тут така багатогранна структура, ми як Visa вкладаємо дуже багато в технології і в штучний інтелект для розвитку безпеки цих платежів. Але необхідно також звертати увагу споживачам на свою обізнаність та фінансову грамотність. А я от ще, напевно, зі свого досвіду теж два слова скажу, що ніхто ніколи з моїх друзів чи знайомих не розповідав, як їх ошукали в інтернеті. При цьому от у вас в дослідженні вказано, що 50% українців повідомляли, що ставали колись жертвою. Тобто, виходить, що всі мої друзі не до кінця зі мною щирі. І я думаю, що той факт, що люди просто не діляться тим, що дивись, ну, зі мною сталася така неприємність, ти на таке не поведись, в тому числі якось і впливає на те, що люди, ну, не знаю, не так багато на це звертають уваги, не думають про це, не хочуть поширювати інформацію для того, аби на майбутнє вберегти когось, такий, не знаю, трохи соромезливість, некомфортність від того, що це сталося з кимось іншим, і тому якісь, да, такі кейси, які багато про це розповідають,
повідомляють, звертають на це увагу. Вони, звичайно, також супер потрібні. Але от ви, пані Лариса, також правильно сказали, що зі всіх сторін вже все захистили, але лишився людський фактор. І отут, знаєте, цікаво почути вашу думку, чи є взагалі шанс ось цей людський фактор якось і колись перемогти. Тобто це вже навіть не про фінансову грамотність, знаєте, коли просять там людей відкладати кошти, думати про майбутнє. Це от про те, що потрібно бути уважним кожний день, наскільки це можливо. Особливо в часи, коли у нас тут є і штучний інтелект, і взагалі можливість максимальних фейків, діпфейків, відеофейків і так далі, чи можливо на 100% якось захиститися, чи все-таки є ще з чим боротися? Давайте, пані Лариса, з вас почнемо. Я хочу зробити одну ремарку, да, незважаючи на дані дослідження, там, про які ви щойно згадали, у нас в Україні показник по картках віза, от то, що ми бачимо, шахрайство, це трохи в країнах регіону, за які я відповідаю, це Україна, Грузія, країни Східної Європи та Центральної Азії, цей показник становить трошки більше, ніж пів цента на 100 доларів транзакції. Угу. Тобто це абсолютно мізерна сума, яка є складовою шахрайства. Да? І це навіть майже вдвічі менше, ніж світовий рівень по картках віза, який ми бачимо. Тобто, взагалі, проблема, про яку ми говоримо, для нашої країни у грошовому еквіваленті, вона не така велика, не така суттєва. Да? Тобто, це не мільярди мільйонів, які там у споживачів може скластися така думка. Да? Є спроби шахраїв. І, мабуть, те, про що каже дослідження, це про ті спроби, коли люди телефонують, і не завжди це ж успішна спроба, да? Тобто багато кому телефонували, багато у кого намагалися випитати дані, і таких дійсно десь більше 50%. Але це не завжди закінчилося саме шахрайством. Питання, яке ви задали по штучному інтелекту, дійсно, Віза ще з 1993 року була першопроходцем у створенні програм з використанням штучного інтелекту. І на сьогоднішній день платформа технологічна Віза містить понад 250 моделей штучного інтелекту, 60 з яких працюють в режимі реального часу. І ми надаємо ризик-скорінг, який допомагає фінансовим установам ще на етапі проходження авторизації, тобто ще фінансова транзакція не відбулась, да, йде тільки авторизаційний запит, зараз таке трошки занурення в технологію. І на цьому етапі вже фінансова установа, яка випустила картку, яка проводить підтвердження авторизації, вже бачить, наскільки ця авторизація є шахрайською чи ні. Чи вона відповідає загальному патерну поведінкових характеристик того чи іншого держателя. Тобто ті технології штучного інтелекту, які наразі використовуються, вже майже на 100%. Я не можу казати, да, про 100%, нічого в житті не буває на 100%. Але дійсно захищають держателів від несанкціонованих операцій і особливо в мережі інтернет. Тобто ми підійшли до цього вже порогу максимум, да, з точки зору технологій, які запроваджує Віза. Але все одно це не означає, що держателі можуть платити не вникаючи, да, не цікавлячись системами, які наразі можна використовувати, не встановлюючи ці нові додатки на телефони, да, не використовуючи системи захисту і платежів, і телефонів, і додатків, і свої біометрії, сканування, там, да, як людина входить в телефон, є пароль чи немає паролів, чи захищає вона свій телефон, а це також пристрій, до якого дуже хочуть потрапити шахраї, мати доступ. Да? Чи захищає вона паролем свій банківський там аплікейшн, чи це Face ID. Чим більше біометрики буде використовувати тих наявних заходів безпеки, які є на сьогоднішній день, тим безпечніше люди будуть і платити, і
впевненіше відпочувати себе, коли до них намагаються там закинути вудочку шахрайських чи інших сторін. Тобто технології розвинені на сьогоднішній день. Україна використовує, що варто відмітити, ці технології, які є повною мірою, і ми впереді навіть порівняно з іншими країнами світу у використанні цих нових технологій. І справа, знову ж таки, за споживачами, які все одно мають себе трошки підтягувати до цих технологій і платити новими засобами, які ми розробляємо. Пане Олексію, а у вас які думки щодо цього проблему? Давайте, да, на простих прикладах. Коли я ще працював в комерційному банку, в мене був кейс, коли ми зупинили транзакцію, тому що вона виглядала підозрілою. Підтримка, наш людина спілкувалась з клієнтом. Різними питаннями задавали йому, чи дійсно ви хочете зробити, чи розумієте, що це нетипова операція. Скоріше за все, ви контактуєте з шахраями. Він наполягав на проведенні операції. Він провів цю операцію, а потім звернувся до нас, до мене шукали. І я хочу сказати, що це технології – це гарно, але захистити людину від самої себе неможливо. І поради про мені здається, що от поради там не передавай нікому дані картки срок дії CVV-2 код, ще більш-менш вже засвоїли. Вже тут більш стають більш нагальними розуміння того, що тобі потрібно захистити номер мобільного телефону, який прив'язаний і є фінансовим. О, є ще неплатіжні шахрайство, коли замінюють сім-карту. Тобто забудь про уявну приватність. Твій номер телефона знає і банк, і оператор месенджеру, і ти десь в соцмережах користувався і знаєш, що ти Шабан Олексій, в тебе такий номер. То чому ти не хочеш ідентифікувати цей номер у мобільного оператора? Це перше. По-друге, купівля товарів в інтернеті. Так, от дослідження кажуть, що 86% шахрайських транзакцій відбуваються в інтернеті. Що є та шахрайська транзакція? Це не лише крадіжка картки, не лише крадіжка доступу до банківського акаунту. Це в тому числі купівля неіснуючих товарів. Купівля там в Інстаграмі, в месенджерах, в соцмережах. Я не кажу, що там все фейк, але там більше шансів потрапити на шахраїв, ніж на відомих маркетплейсах або рейтингових інтернет-магазинах. Далі, про на що б я ще хотів звернути увагу, це способи оплати. Знову ж таки, комплімент в сторону платіжних систем. Якщо ти оплачуєш карткою за товар, то якщо щось буде не так, недоставлений товар, неякісний товар, то платіжна система допоможе повернути ці кошти. Якщо ж, роблячи купівлю товару, ти робиш переказ на картку, так званий P2P, попередню оплату, то шансів отримати ці гроші назад, немає, якщо то товар не поставлять, або він не належної якості, в тебе майже не буде шансів. Пане Олексію, дякую вам дуже. Це те, про що ми будемо говорити і навчати наших людей. Пане Олексію, дякую вам дуже. Пані Ларисо, дякую вам дуже за цю розмову. Нагадаю нашим слухачам, Олексій Шабан, заступник голови Національного банку України, Лариса Макарова, старша директорка, голова з управління ризиками Віза в Україні, Грузії, країні СНД та Південно-Східної Європи. Ми з ними говорили про безпеку в інтернеті і хочеться тільки сказати, що технології намагаються нас захистити, і давайте самі трохи звертати увагу на те, аби залишати все під контролем та не попадатися до рук шахраїв. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.